До вашої уваги оперативна інформація про ситуацію в районі операції об'єднаних сил. Слава Україні! Минулої доби, 23 листопада, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил була контрольованою українськими військовослужбовцями. Інтенсивність бойових дій на лінії зіткнення в порівнянні з попередньою добою знизилась. З боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 4 порушення режиму припинення вогню, один з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. В напрямку Зайцево окупанти вели вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. Біля Верхньоторецького російські найманці здійснили обстріл з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. В бік Шумів ворог відкривав вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Поблизу Широкиного противник застосовував міномети калібру 120 мм. Внаслідок ворожих дій один військовослужбовець об'єднаних сил дістав поранення. Воїн перебуває в лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене міськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів, рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 24 листопада, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Криміногенна ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил оцінюється як стабільна.